Доброго ранку, 8.30. Ми продовжуємо розповідати про події середи, 26 червня. Студія ведуча Світлана Поробок. Стріт-арт-тролейбус встановлять у парку «Молодіжний» під час фестивалю «Майфест» у Хмельницькому. Наразі триває робота над створенням об'єкту, розповідає заступниця голови оргкомітету фестивалю «Майфест» Анна Левшун. Арт-тролейбус планують використовувати як мистецьку локацію та фотозону, додає Анна Левшун. Цьогоріч впровадили надзвичайно велику кількість саме цікавих фестивальних родзинок. Одним із них є такий арт-об'єкт «Фестивальний тролейбус». Він є розфарбований у стилі графіті нашим художником. На ньому зображуються логотипи найбільших фестивалів Хмельницького – це «Рок'н'Бух», «Республіка» та, відповідно, «Майфест», як молодіжний фестиваль. Ось, наразі над ним працює художник, уже все завершуємо. Ось, це тролейбус, який є списаний із уже роботи, він уже не функціонує, не їздить повноцінно, уся начинка залишається всередині, однак вся електроніка вже дійсно не функціонує. Ось, наразі плануємо його використовувати, можливо, як мистецьку локацію, в майбутньому також залучати якісь класні штуки туди впроваджувати, можливо, створювати якісь нові проекти, і так само він буде реалізуватись та використовуватись іншими фестивалями Хмельницького. Організатори планують залишити стріт-арт-об'єкт на все літо, але попереджають, якщо хмельничани псуватимуть арт-тролейбус, його одразу демонтують. Плануємо залишати на усе літо, він стоятиме на майданчику біля Малібу, однак ще подивимось, яке буде ставлення від відвідувачів фестивалю, тому що може бути різне, сподіваємось досить таки на толерантне, поважне ставлення, адже це планується арт-об'єкт, тому якщо дійсно все буде добре, він стоятиме там все літо і функціонуватиме як фотозона. Рух транспорту у Хмельницькому обмежить на 2 дні – 29 червня з 20 години до 30 червня 14 години перекриють рух на перехресті вулиць Степана Бандери і проспект Миру. Про це повідомила прес-секретар управління патрульної поліції області Людмила Чернилевська. За її словами, на перехресті вулиць Бандери та проспект Миру рух обмежить у зв'язку з ремонтними роботами дорожнього покриття. У Хмельницькому вдруге відбудуться богатирські ігри. Про це повідомила заступник начальника міського управління молоді та спорту Наталія Томусяк. За її словами, змагання проводитиме важкоатлет Василь Вірастюк. В рамках святкування Дня молоді було прийнято рішення щодо проведення богатирських ігор. На День молоді 30 червня о 16 годині в молодіжному парку на автостоянці, яка при в'їзді на молодіжний парк, будуть відбуватись богатирські ігри. Цього року, так само, як і минулого року, модератором заходу, скажімо так, ведучим саме цього заходу буде Василь Вірастюк. Це найсильніша людина планети 2004 року. Наталія Томисяк додає, захід буде масштабнішим, ніж минулого року. Вперше був проведений цей захід на День міста минулого року. Тоді до міста завітали, якщо не помиляюсь, 7 спортсменів. Цього разу 20, тому рівень зовсім інший. Більше саме обладнання, більше інвентаря і більше видів, які будуть представлені в змаганнях. Центр позашкільної освіти з назвою «Країна мрій» створюють у Солопківцях Ярмолинецького району. Розташується центр у приміщенні колишньої загальноосвітньої школи, яка в 2004 році перебралася в нову будівлю поруч. Сільський голова Сергій Когут повідомив, вартість проєкту – 12 мільйонів гривень. Створюють центр за гроші Державного фонду регіонального розвитку та частково громади. З бюджету сільської ради виділили 1 200 000 гривень. Зробили проєкт, виставили на конкурс на фінансування з фонду регіонального розвитку і пройшли конкурс, нам включили нас в програму фінансування. Цього року нам дають 3 мільйони. Старт робіт – це буде демонтаж і монтаж покрівлі. Проєкт розрахований на 3 роки. У Солопковецькій сільській раді тепер шукають підрядників на будівельні роботи. За словами Сергія Когота, цього тижня оголосили тендер та очікують пропозицій. У центрі «Країна мрій» розташують музичну школу, тренажерний зал і гурток хореографії. В цьому приміщенні ми плануємо зробити центр позашкільної освіти з великим актовим залом, з тренажерними площадками, з доступом для людей з обмеженими фізичними можливостями. Ми хочемо зробити отакий освітній центр, де були б і освітні, і дозвілля дітей. Тут ще плануються дитячі площадки отут перед школою, так, щоб молодь могла тут займатися цілий день на місці, щоб не треба було нікуди переходити.
Чоловічі команди зіграли матчі першого кола чемпіонату області з футболу. У змаганнях у цьому сезоні беруть участь 18 команд, повідомляє президент обласної федерації футболу Ігор Хіблін. 12 в першій лізі та 6 у прем'єр-лізі. Це, можна так сказати, наша проблема – кількість команд. Ну, таке було становище фінансове в тих командах, які поки дали паузу на участь. І тому ми вирішили провести цей турнір в три етапи, в три круги. То перший круг, перше коло закінчилося, от, і ми вже почали два тура другого кола для того, щоб закінчити чемпіонат в жовтні. У прем'єр-лізі лідирує команда «Епіцентр Дунаївців». За словами Ігоря Хібліна, дунаєвецька чоловіча футбольна команда може заявитися на участь в чемпіонаті України в аматорській лізі. А в першій лізі чемпіонату області, де грають 12 чоловічих команд, розбитих на дві групи, лідирують команди «Нетішина» і «Ярмолинців». Паралельно з чемпіонатом, каже Ігор Хіблін, відбуваються зустрічі Кубка області. Провели ми два етапи Кубку. Запланована 1/4. Приймають участь всі команди, 12 команд першої ліги і 6 команд прем'єр-ліги, але дві команди якби відмовились по фінансовим питанням. Це дуже прикро, що це команда з Кам'янця-Подільського і Хмельницького. Оце дуже печально. Наш випуск на цьому завершено. Наостанок я нагадую, що всі наші випуски ви можете переглядати в зручний для вас час в мережі YouTube. Зустрінемося о 13:30.